хочу подарувати яблуко за ваш свідомий вибір, за те, що ви вибираєте здоровий спосіб. Мені ще тільки 80 років, я ще не палив. Будь ласка. Спорт, боротьба, все. Це взагалі супер. Знаєте, якби молодь була більш схожою на вас. Щоки. Що я не курю, бачите, морщин немає. Ми пропонуємо перехожим обміняти цигарку на яблуко, так, і таким символічним чином обрати життя і, можливо, задуматись про те, щоб позбавитися своєї шкідливої звички. Ольга Шевцова вважає такі акції одним із методів боротьби з тютюнопалінням. Я вірю, що вона буде ефективною, тому що чим більше ми будемо говорити про цю проблему, так не закривати на неї очі, тим більше людей на неї зверне увагу. І, можливо, сьогодні хтось з тих перехожих, які отримали від нас яблуко, так вони задумуються. Хмельничанин Олександр почав курити у 15 років. Каже, через стрес. А якщо зараз я поміняю от яблучко, буде в пользу, а ви мені зараз лишите. Будь ласка. Мати померла, і лишилась на мені. Це все і отак, от, знаєте, мене зламало. 8 років тому спробував залишити шкідливу звичку. Знову почав у цьому році. Зараз, каже Олександр, йому важче позбутися цієї шкідливої звички. Каже, що от тяжко кинути. Мені було зовсім не тяжко. В один день кинув, сидів в компанії. Було таке, що впивали по 100 грам. По всякому було. І мене зовсім не тягнуло. Керівник відділу Міжнародної антинаркотичної асоціації у Хмельницькому Максим Павлов розповідає, під час карантину збільшилась кількість звернень до їхнього центру. Скажімо, карантин десь більш сподвигнув людей до вживання, да, більш, мабуть, алкоголя, да, тобто, ну, всі більш знаходяться вдома. У нас є телефон довіри, куди звертаються залежні люди, з будь-якою залежністю. Да. Ну, скажімо, по тютюнопалінню я переключаю їх більш на психологів, на психіатрів, тому що якщо ти кидаєш курити, у тебе більш такий, ну, емоційний стан, він погіршується. Максим Павлов додає, після карантину планують робити більше просвітницьких акцій у Хмельницькому. Якщо з 100 чоловік хоча б один кине курити, це, скажімо, гарна справа. Андрій Гуменний, Владислав Васильчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.